Зухвалий випадок цими днями трапився в Ужгороді. По вулиці 8 березня неподалік кафе молодому хлопцю хлюпнули в обличчя речовиною, схожою на кислоту. Близько 22 години на вулиці 8 березня був випадок, коли чоловіка 91-го року народження облили невідомою речовиною, тобто пошкодили йому обличчя. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, це і нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Таке правопорушення передбачає відповідальність у вигляді ув'язнення від 5 до 8 років. Хочу наголосити на тому, що оскільки на даний момент ще проходить лікування потерпілий, то це не є остаточною кваліфікацією. Що ж спровокувало винуватця так вчинити з молодиком, наразі з'ясовує поліція. В ході слідства постраждалий повідомив про кількох підозрюваних. Михайла наразі рятують медики. Юнак зазнав чималих травм. Ушкоджені лице, шия, ротова порожнина, а найбільше постраждали очі. Зараз лікарі намагаються врятувати хлопцеві зір. Постраждалого Михайла Грабара відправили в Одесу, в інститут Філатова. Він потребує негайної та довготривалої реабілітації, пишуть у інтернет-мережі його близькі. Молодий хлопець 91-го року народження. Варто сподіватися, що медикам вдасться врятувати хлопцю зір, а правоохоронці встановлять особу зловмисника.